Штраф та конфіскація комп'ютера – такий вирок суду студенту одного з сумських вишів, який закликав до побудови так званого Четвертого рейху. Юнак створив у двох соцмережах 4 групи радикальної спрямованості і неодноразово писав заклики до захоплення влади. Підписниками його груп стало майже 30 тисяч осіб, закликав сумчанин до партизанської боротьби проти діючої влади та фізичного знищення деяких її представників. Протягом досудового слідства ця особа визнала свою провину, визнала хибність думок і висловлювань, які він розповсюджував у соціальних мережах, визнав свою провину. Покарання, призначене судом, це штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень і конфіскація предметів, знаряддя скоєння злочину, тобто оргтехніки.